Закарпаття бізнес-форум 2021 на вихідних прийшов на Закарпаття. Це перший сімейний бізнес-форум, який дав можливість навчання і розвитку цілим родинам українських бізнесменів. Так, це перший захід на Закарпатті, взагалі перший захід в Україні, коли форум відбувається саме в сімейному форматі, і аудиторія цього форуму розділена по різним залам, і має кожна із цих аудиторій свій власний контент з різними спікерами, з різними програмами. Співорганізатор проєкту розповідає, що постійне навчання і робота позбавляє людину можливості проводити багато часу з родиною. Це й надихнуло його на створення саме сімейного заходу, де кожен член родини зможе цікаво і продуктивно проводити час, а головне – зробити це спільно. Зазвичай ми, бізнесмени, працюємо там 24/7. Мало того, що ми на роботі, плюс відрядження, і працюємо над собою. Це навчання різні форуми, різні семінари. І зазвичай вони проходять на вихідних, де як людина зайнята, не має змоги бути так часто з родиною, як би хотів. І тому ми створили такий саме формат. Провести час із родиною та спільно розвиватися – це і стало основною метою форуму. А допомагали в цьому учасникам спікери бізнес-програми та панельної дискусії. Спікери в нас на сьогоднішній день – це Київ, Львів, Одеса, Закарпаття, Дніпро. Це все успішні бізнесмени, це не просто теоретики, які там розказують, як має це все працювати, а нічого в житті власного не зробили. Це все ті люди, які на власному досвіді, на власному прикладі реалізували круті компанії, які працюють не тільки на національному ринку, а й за межами України, і продвигають не тільки свій бренд, а й популяризують Україну взагалі. Успішні бізнесмени в якості спікерів ділилися своїми успіхами і невдачами на шляху до реалізації задуманих проєктів. На прикладі власного досвіду розповідали слухачам про всі нюанси ведення бізнесу. Я хотів зробити так, щоб опыт, який накопила комп'ютерна академія «Шаг» за время своєго существування, за 22 роки, 22 країни, 166 філіалів, щоб цей опыт був доступен бізнесу Закарпатського регіону. Учасники панельної дискусії мали можливість спільно обговорювати важливі питання та знаходити на них креативні рішення. Я буду брати участь у панельній дискусії, де буде одразу декілька людей спілкуватися на тему колаборації в області. Ну, я би хотів і розповісти про наш досвід колаборацій і по Україні, і поділитися інформацією про те, що це може приносити класні результати. Я є запрошеним спікером на панельну дискусію про те, що як закарпатський бізнес може розвиватися, масштабуючись на всю Україну, і про колаборації, які ми створили з локальними і національними виробниками. Дискусія про те, як масштабуватися, будучи локальним закарпатським виробником, на всю Україну, тому що у нас в цьому є успішний досвід. І от ми поділимося цими інсайтами з аудиторією. Не менш цікаво проводили час на бізнес-форумі і жінки. Для них так само виступали спікери, проходили презентації та майстер-класи. Це жінки, ділові жінки, активні жінки, які хочуть розвиватися, які працюють у різноманітних сферах. І сьогодні для них запрошено багато спікерів. Спікери круті, які навчають їх публічному виступу, фінансовій грамотності, фінансовій свободі. А також сьогодні прийшли поділитися досвідом бізнесмени освітньої сфери. А особливо сподобалось на заході дітям. Тут вони мали можливість вперше спробувати створити власний бізнес-проєкт та у формі гри розповісти про свої ідеї та способи їх реалізації. Говорили також про відомих людей та з'ясовували, якими рисами повинен володіти успішний бізнесмен. Мені подобаються всі люди, які успішні, так як у кожного можна повзаємствувати якісь якості та риси. Але найбільше, напевно, Ілон Маск, тому що він бере в розробку незвичайні ідеї. Навички успішного підприємця. Сміливість, працелюбність, лідерство. Перший бізнес-форум у сімейному форматі пройшов надзвичайно продуктивно та яскраво. У майбутньому організатори планують не тільки зробити його щорічним, а й збільшити географію заходу.